Одеська влада планує взяти на баланс міста дамбу Хаджибейського лиману. У споруди досі немає відповідного статусу. Чи це дорога, чи гідротехнічна споруда. Та баланс утримуюча, що необхідно для її реконструкції. Вона частково розташована на території міста, часткова – за його межами. Нагадаю, що її прорив вже багато років загрожує сотням тисяч одеситів техногенною катастрофою. Ситуація з юридичного погляду вкрай заплутана. Нам необходимо определить, чтобы ее взяли на баланс. Либо это будет как гидросооружение, либо это будет как проезжая часть. Ну, знаете, как в данном случае спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Нам предложили взять дамбу себе на баланс. Принять в собственность города и на баланс можно, ну, в моем понимании, приняв из государственной собственности. Но сегодня, они говорят, что это бесхозное. Но сегодня, да, по иску прокуратуры говорится о том, что это безхозяйное майно. Але, ну, безхозяйное майно – это майно, власник якого невідомий. Якщо держава не прийме акта про передання нам з державної власності, а суд прийме рішення, що Хаджибейська дамба саме безхозяйне майно, то будемо приймати як безхозяйне майно.